Шановні абітурієнти і всі, хто цікавиться історичним факультетом Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Я звертаюся до вас як завідувач кафедри історії стародавнього світу та середніх віків історичного факультету з тим, аби сказати наступне. Сама орієнтація, яка визначена на історичному факультеті, орієнтація на спеціалізацію в межах орієнталістики, європейських студій, а також американістики, відкриває додаткові можливості для спеціалізації, поглибленого вивчення окремих цивілізацій і окремих сторінок всесвітньої історії. Мені здається, що це дасть змогу вам, абітурієнтам і майбутнім студентам, отримати більше поглиблені знання із проблем розвитку цивілізації стародавнього Сходу, Європи, Сполучених Штатів Америки, і таким чином ви зможете стати гарними фахівцями, спеціалістами у вибраних вами галузях історичної освіти. В межах кафедри історії стародавнього світу і середніх віків ми надаємо змогу студентам поглиблено вивчати цивілізації класичної давнини Греції та Риму, перше, друге, цивілізації стародавнього Сходу і вивчати також долю європейської цивілізації за доби середньовіччя та раннього нового часу, відповідно, вивчати історію Сполучених Штатів Америки і взагалі Америки як такої, у часи від відкриттів Колумба починаючи і до 17 століття включно. Ми також вивчаємо проблеми середньовічної Європи раннього нового часу у зв'язку із добою відродження, добою гуманізму, реформації, тобто тих ключових тем, які визначають майбутнє всього людства, а не тільки Європи чи то Америки. Таким чином, кафедра історії стародавнього світу та середніх віків забезпечує можливість для поглибленого вивчення і орієнталістики, і європейських студій, європейських досліджень, і американістики у найширшому розумінні усіх цих термінів. Я зичу вам добра і всього кращого, і чекаємо на історичному факультеті.